Страх – це птахи душі, це людські душі. Він казав, що пташки – це наша свобода. Кожна людина хоче бути свободною, кожна людина хоче мати крила і літати в своїй уяві. Ми сьогодні проводимо з дітьми урок спонтанного малювання. Звати мене Аліса Іванова, я на волонтерських началах, провожу вже декілька років. Провожу я ці малювання на фоні картин індійського художника Шрі Чінмоя. Він нам подав такий приклад і назвав свої малюнки «Фонтан мистецтва» Джарна Кала. Це на його рідній бенгальській мові. Вже багато років я бачу, як ці уроки спонтанного малювання дуже добре, дуже гармонійно впливають на дітей. Зараз в наш такий складний час нам дуже потребує якогось гармонійного розвитку для дітей, особливо для дітей. Ці малювання знімають стрес. Вони дають дитині напрямок якогось внутрішнього розвитку, і тому це дуже важливо з дітьми займатися такою арт-терапією. Це арт-терапія, сама справжня арт-терапія. Мене звати Мілана, це дуже цікавий вид малювання, мабуть, так. Привіт, я Софія, мені сподобалось малювати.